В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. В Україні збільшується кількість нових інфікованих. Завчора виявили понад 1200. 24 людини померло. До шпиталів потрапили майже 600 хворих. Найбільше випадків у столиці – 205. Далі йдуть Харківщина, Одещина, Донеччина і Львівщина. У МОЗ занепокоєні динамікою і закликають українців якнайшвидше вакцинуватися. Тим часом штам «Дельта» шириться регіонами. Саме цей вид ковід забрав життя 3 хворих у Вінницькій області. Всі були похилими віку. Також випадки інфікування дельтою вже зареєстровані на Дніпропетровщині, і загальна кількість хворих в регіоні зростає. Штам дельта більш агресивний, більш контагіозний. Він вже не просто на порозі, а вже зафіксовані навіть окремі випадки, в тому числі і в нашій області. Але ще є час для того, щоб зробити профілактичну вакцинацію і отримати височайшу гарантію від того, щоб захворювання протікало тяжело, від попадання в реанімацію. Новий рекорд смертності від коронавірусу в Росії. За добу померли 808 людей. Також завчора 22 тисячі інфікованих. Фахівці припускають, що спалах виник через нові штами. Тим часом у США намагаються прискорити темпи вакцинації. Каліфорнія першою в Америці вимагатиме від вчителів і персоналу шкіл обов'язкових щеплень, або вони будуть змушені робити ПЛР-тести щотижня. Нагадаю, раніше у США вакцинація стала обов'язковою для медиків та федеральних службовців. У місті Рейдінг страйкували лікарі і медсестри. Кажуть, у людей має бути право вибору – робити укол чи ні. Тим часом центри з контролю і профілактики захворювань схвалили вакцинацію вагітних. Дослідження не показало збільшення ризику викидня. Вивчали вакцини, затверджені у США – Pfizer, Moderna і Johnson. На передовій вчора було 8 атак противника. Один наш армієць зазнав поранення. Він у шпиталі у задовільному стані. От 85-річний мешканець селища Новоселівка Друга від ворожих обстрілів загинув. Окупанти гатили з артилерії не лише по позиціях української армії, а й по житловому сектору. Зокрема, у Новомихайлівці пошкоджена ферма і лінія електропередач. Крім того, ворог обстріляв хлібне поле біля селища Нью-Йорк. На щастя, селяни встигли зібрати врожай зернових. СБУ затримала російського шпигуна. Це співробітник головного розвідувального управління Генштабу Російських Збройних Сил. Чоловік проживав в одному з регіонів України і за завданням Росії періодично виїжджав у зону проведення ООС для збору інформації. За це йому платили. Росіян цікавили новітні зразки зброї та військової техніки, місця дислокації, кількість особового складу підрозділів Українських Збройних Сил. Шпигуна затримали на гарячому, коли він якраз надсилав інформацію російським спецслужбам. Вже майже місяць українські військові тренуються до параду на День Незалежності. Під палючим сонцем у парадній формі відпрацьовують ходу. Тренувальна база розташована на литовищі заводу «Антонова». Подивитися поїхав наш Олег Корнієнко. Державне право, ми чекаємо вас. Під палючим сонцем, в берцях та в парадній формі. Вони вишиковуються в так звані коробки. Майже на місяць литовище заводу «Антонова» для цих бійців перетворився на тренувальну базу. Відточують вони не майстерність бойову, а святкову. Готуються синхронно крокувати на військовому параді з нагоди Дня Незалежності. Саме ось так і виглядатиме військовий парад 24 серпня на Хрещатику. Спочатку виступ президента, хвилина мовчання за загиблими у російсько-українській війні, а потім вийдуть вони – мужні, сильні і загартовані у боях. Тут і військові, і прикордонники, і курсанти, та кінологи. На чолі ходи більше сотні ветеранів. Кожен з цих бійців пройшов горнило російсько-української війни. Мали поранення, пройшли найгарячіші точки на Донбасі. Але у разі загострення готові повернутися знову. Ми демонструємо, що ми в будь-який час готові приступити на захист нашої країни і підсилити наших побратимів, які зараз служать на дійсній військовій службі. Більшості з нас є бойовий досвід. Не бойовий, але досвід має. Для курсантки Євгенії це вже другий парад, в якому вона крокуватиме. Вперше Хрещатиком пройшлася 2018-го. Але менше хвилюватися не перестає. Цього року головною вулицею Києва прокрокують 300 захисниць. Вони будуть у спідницях і на підборах. Але саме взуття місяць тому наробило галасу на всю країну. Нам змінили.
туфлі, вони тепер вже більш зручніші, тому що спочатку ми мали йти в підборах, але коли ми на них стали, зрозуміли, що вони не придатні для стройового кроку. Зараз у нас туфлі на шнурівці, на низькому підборчику, і в них йти ніби літати. Загалом ж головною вулицею України у День Незалежності пройдеться 4 тисячі військових. Разом з ними окремою коробкою крокуватимуть військові країн НАТО. А завершить все дійство військова техніка. Цьогоріч її буде найбільше за всі часи Незалежності. Я можу навіть сказати, 358 одиниць безпосередньо візьме участь в проходженні. Серед них такі новітні зразки, як «Казак-2», «М1», як модернізовані танки, як наші сучасні ракетні комплекси є вже прийняті на зброєння. А ще гвинтокрили, винищувачі та найбільший у світі вантажний літак «Мрія». Все це пролетить над Хрещатиком. А у водах Дніпра курсуватимуть колони військових катерів. Олег Корнієнко, Євген Тур, «Факти», ICTV. У Туреччині вдалося загасити всі великі лісові пожежі, які вирують вже кілька тижнів. Натомість північні регіони країни накрили сильні дощі. Підтоплені великі території на узбережжі Чорного моря. Загинули 6 людей. Вода з брудом зносила усе на своєму шляху. Зруйновані будинки та потрощені автівки. Тим часом у Греції тривають пожежі. Полум'я знищило понад 80 тисяч гектарів лісів. Приборкати вогняну стихію допомагають рятувальники з різних країн. Український загін не допустив поширення полум'я поблизу міста Елініка. Пожежі охопили і південь Італії. Напередодні в Калабрії загинув 76-річний чоловік. Через спекотне повітря, яке прийшло з Сахари, температури сягають рекордних. Зокрема, на Сицилії зафіксували європейський максимум – майже 49 градусів. Україна та США спільно боротимуться з транснаціональним наркотрафіком. Відповідний меморандум про взаєморозуміння сьогодні підписали голова Держприкордонслужби України Сергій Дейнеко та аташе з питань боротьби з незаконним обігом наркотиків при посольстві США в Україні Тревіс Брукс. Згідно з документом, українські та американські правоохоронці будуть обмінюватися інформацією про незаконний обіг наркотиків та шляхи відмивання грошей. Також планують проводити і спільні спецоперації та викривати корумпованих чиновників та решту осіб, які причетні до наркотрафіку. Нагадаю, від початку цього року на кордоні вже виявили і затримали понад 170 кілограмів наркотиків. Переважно це кокаїн. Найчастіше їх виявляють у морських портах і на пунктах пропуску з Росією. Тим часом на Закарпатті кордони з Євросоюзом у дірках, тож через них намагаються пробратися контрабандисти і нелегали. Причому техніку мають не гіршу, ніж прикордонники, аби не попастися. Щоб зупинити порушників, у регіоні стартувала спецоперація «Карпати-2021». Разом з охоронцями рубежів у рейд виїхала і знімальна група фактів. Кордон у дірках. На Закарпатті на державному рубежі України зі Словаччиною, Угорщиною та Румунією побільшало місць, через які до Європи намагаються незаконно потрапити нелегали та контрабандисти. Минулої доби тут виявили безпілотник з ящиками цигарок. А у різних місцях затримали 5 контрабандистів і нелегального мігранта. Порушники за час пандемії активізувались, мають обладнання не гірше, ніж в охоронців кордону. Поряд з малою авіацією і транспорту з високої прохідності, вони використовують радіоглушилки, фотопаски, щоб відстежувати прикордонні наряди, тепловізори, сучасні радіостанції. І з початку року на Закарпатті вдвічі більше затриманих нелегалів та вилученої контрабанди, ніж торік. Щоб зупинити протиправну діяльність на кордоні, на Закарпатті вже місяць триває спецоперація «Карпати-2021». Разом з прикордонниками працюють поліцейські та нацгвардійці. Щоденно виділявся особовий склад кількості 20 військовослужбовців для несення служби на військових нарядах, а саме патрулях, постах, піших патрулях, ну і автопатрулях, розшукових групах. Всіх нелегальних мігрантів притягнуто до або до адміністративної, або до кримінальної відповідальності, в залежності від того, чи затримувались організатори, чи самі мігранти. Прикордонники облаштували додаткові пости спостереження та залучили пілотну і безпілотну розвідку. Наряди перевіряють магазини, готелі і хостели. Чи ви бачили якісь нашої української зовнішності, якісь людей, там, індусів, пакистанців? Ну, можливо,
ходять, але я їх не бачила. Ну, ми боремося з цим. За місяць спільного патрулювання охоронці кордону затримали 140 мігрантів, зупинили 38 спроб контрабанди, вилучили майже 500 ящиків сигарет, а також 9 одиниць зброї, набої та різних товарів на суму понад 3 мільйони гривень. Спецоперація триватиме до кінця серпня. Правоохоронці не лише затримують тих, хто порушує кордон, а й шукають усіх фігурантів незаконних схем. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV. На Миколаївщині правоохоронці викрили організовану групу, яка тоннами викрадала газ із вагонів цистерн потягів. У ході масштабної операції за участю майже 100 правоохоронців затримані більше як 10 осіб віком від 17 до 44 років. Краданий газ доставляли на заправні станції. Серед затриманих був співробітник головного управління воєнізованої охорони. За місяць крадії могли заробити мільйон гривень. Під час розслідування правоохоронці знайшли ферму, на якій переховували газовоз. Дев'ятьом фігурантам слідчі повідомили про підозру. Організатор угруповання, колишній депутат міськради, запропонував начальнику місцевої поліції 5 тисяч доларів хабара, аби крадіїв не судили. Його затримали під час передачі грошей. Зловмисники ризикують провести за ґратами до 12 років. На Закарпатті у селищі Міжгір'я надзвичайники врятували трьох хлопчиків, які опинилися посеред бурхливої річки. Це сталося напередодні о 8 вечора. Діти 10 і 11 років пішли порибалити, але через сильний дощ вода дуже швидко їх оточила, і вони опинилися серед бурхливої стихії. Крики про допомогу почули селяни і викликали рятувальників. Діти, на щастя, не постраждали, але дуже налякалися. Українці почали частіше користуватися кредитками. Активність зросла на 10-15% і це тільки за останні півроку. Проте не всі вміють ними правильно користуватися, аби не сплачувати шалені відсотки. Поради банкірів у репортажі Наталії Кулик. 9 з 10 операцій, які проводять українці з грішми, безготівкові. Кожен з нас має по декілька карток різних банків, чи то для виплат, чи кредитних. Але от останніми українці не вміють користуватися. Ми або боїмося кредиток і закидаємо їх у далекий ящик, або набираємося кредитів, а потім платимо шалені відсотки банкам. Насправді ж кредитка – це зручний фінансовий інструмент, певнять банкіри. Але якщо витрачати кошти з позики грамотно. Кредитні картки, які зараз пропонують клієнтам банки, це, по суті, можливість користуватися грішми банку безкоштовно, але обмежений період. Здебільшого це до 55 днів, а у деяких пільговий період – 2 місяці. Лише потім за витрачене банк почне знімати відсотки. Приблизно 3 від тіла кредиту щомісяця. У одному з українських банків порахували, після карантину кредитками українці почали користуватись активніше. Клієнти могли по кредитній карті за місяць проводити 2-3 операції. Зараз велика доля клієнтів, які проводять операції по кредитній карті, більше 10 разів в місяць. Клієнти почали більше довіряти цьому продукту і перестали цього боятися. Банки пропонують різні суми. Хтось дає до 50 тисяч на кредитку, але можна оформити картку з максимальною сумою у 250 тисяч. Переважно ж українці обирають підйомніші суми, у середньому 15-20 тисяч. Найчастіше кредитки йдуть у хід на непередбачувані витрати, наприклад, спонтанну купівлю техніки. Але фінансової грамотності клієнтам бракує і більшість виходять за пільговий період і сплачують відсотки. Як цього уникнути, радить фінансист. Перше – це контролювати свої особисті фінанси і розуміти, скільки ви заробляєте, і не витрачати з кредитної картки більше коштів, ніж ми заробляємо у місяць. Другий момент – ставити собі нагадування, щоб вчасно погасити кредитний ліміт. У банках кажуть, у мобільних додатках дають поради користувачам, скільки треба сплатити і коли. Кредитка – це довгострокова співпраця з клієнтом, тож хороший банк не прагне дурити, а хоче утримати клієнта якомога довше. Діляться банкіри і найбільш просунутим способом використання кредитки. Зарплату класти на депозитний рахунок, щоб капали відсотки. Місяць розумно користуватися кредиткою, а з наступної зарплати гасити позику. Продвинуту поведінку, я би її назвав, мабуть, коли я зарплату залишаю і заробляю на них хоча б мінімальні відсотки, це копійки, допустимо. Але все одно це мої кошти і я їх нікуди не пускаю. Фінансисти радять уважно читати кредитний договір, коли оформляєте картку, аби там бува не було пасток. А ще можна встановити на основній картці автоматичний переказ на кредитку в день, коли отримуєте зарплату. Так точно не прогавити завершення пільгового періоду. Наталія Кулик, «Факти», ICTV.
Після відкриття ринку землі в Україні вже уклали 5,5 тисяч угод. Найбільше на Полтавщині та Харківщині. За перший місяць середня ціна за гектар була 40 тисяч гривень. Натомість в країнах Європи це десятки тисяч доларів. Нагадаю, ринок землі в Україні відкрили 1 липня після 20-річного мораторію на продаж сільськогосподарських угідь. Нині землю можуть купувати лише фізичні особи, не більше 100 гектарів в одні руки і не дешевше нормативно-грошової оцінки. Продавати угіддя юридичним особам, тобто великим агрохолдингам, до 2024 року заборонено. Після цього діятимуть обмеження не більше 10 тисяч гектарів. Благодійна платформа «Добро.ua» святкує рік після перезапуску та оновлення. Це колишня українська біржа благодійності, що працює вже 10 років. Тільки за минулий рік доброчинці зібрали понад 81 мільйон гривень на майже 1000 проєктів. Про унікальність платформи у репортажі Катерини Рудешко. Це нині трирічна Аліса за руку з мамою крокує дитячим майданчиком. А ще недавно дівчинка навіть не повзала. Від народження в Аліси страшний діагноз – ДЦП та генетичне захворювання. Про це батьки дізналися ще під час вагітності. Говорили, що ви можете відмовитись від дитини. Були люди, які підтримували, були, але це одиниці. Після народження дівчинка півтора місяці була в реанімації, самостійно не їла. Далі почалася боротьба за нормальне життя малечі. Батьки звернулися до платформи «Добро.ua». І ось завдяки вже четвертим зборам грошей з'явилася можливість надавати допомогу Алісі в спеціальних реабілітаційних центрах. Завдяки центру стимуляції мозку, завдяки спеціалістам, які там працюють з нашою донечкою, йде на покращення, все йде на покращення, як розумова, розумові здібності, так і фізичні. На оновленій благодійній платформі «Добро.ua» лише за рік люди зібрали понад 81 мільйон гривень на майже 1000 проєктів. А загалом українська біржа благодійності, яка перетворилася на «Добро.ua», діє вже 10 років. За цей час зібрано більше ніж 375 мільйонів гривень та втілено в життя понад 6 тисяч благодійних проєктів. Ми працюємо більше 10 років, і цього б не сталося, якби не підтримка фонду Віктора Кмічука, тому що він нам дозволив спрямувати всі 100% коштів на благодійні вчинки, а також дозволив нам розвиватися та створювати нові можливості. Унікальність «Добро.ua» полягає в тому, що допомагати може кожен з будь-якого куточка світу, найзручнішим для себе способом та у найзручніший час. Залучено 190 фондів-партнерів. Можна обрати будь-який та переказати суму від 1 гривні або ж оформити щомісячну підтримку. Або ви можете створити інформаційну кампанію, таку спеціальну сторінку на нашому сайті, зробити її персоніфіковану під себе, поставити свою світлину, поставити якийсь текст мотивуючий і запросити своїх друзів здолучити. Тож для порятунку маленької Аліси чи будь-кого іншого достатньо зайти на сайт «Добро.ua», ввести свої дані та погодити переказ банківської картки. Доброчинці гарантують, кожна копійка піде за призначенням. Катерина Рудешко, Юрій Градовкін, Факти, ICTV. На Олімпіаді у Токіо українці виступили успішно, вважає міністр спорту Вадим Гудсайт і зазначає, що кожна з 19 медалей далася нелегко. Це важка праця спортсменів і тренерів. Україна поїхала в Японію з найменшим складом спортсменів в історії. Однак, попри це, кожен восьмий наш атлет виграв медаль, а на попередніх іграх нагороду здобував кожен 18-й. За кількістю медалей це кращий результат, ніж на попередній Олімпіаді в Бразилії. Міністр спорту запевнює, що на наступних іграх у Парижі за 3 роки буде більше золотих медалей. І у міністерстві неодмінно врахують та виправлять всі невдачі і проблеми. Щоб спортсмени більше не скаржилися на відсутність своїх тренерів, а скандальних історій, як от зі спільною світлиною українки Магучих та росіянки Ласіцкене, не було. Я буду розмовляти, ми будемо працювати на цю тему, як потрібно себе вести. Але я хочу сказати, що ви знаєте, коли наші спортсмени перемагають, підтримайте. Тому що, ви знаєте, щоб не відбулося так, щоб потім, коли зараз багато чого йде на неї, щоб потім ми не побачили і в іншій країні. Розмальований потяг Гогольфесту вирушає у подорож 6 містами. Він возитиме гостей мистецького фестивалю. Раніше Гогольфест відбувався лише у Києві, але в останні 3 роки захід почали проводити у регіонах. 7 вагонів Гогольтрейну розмальовують вуличні художники. Про все докладно у репортажі Адаліни Сисак. Звичайний вагон «Укрзалізниці» прямо на пероні розмальовують сучасні вуличні художники. Втім, замість поліції їх сьогодні оточили камери та преса. Цим потягом із 7 вагонів завтра вирушать сотні українців на найпопулярніший культурний фестиваль «Гогольфест». З'явилася ідея для того, щоб об'єднати Україну от якраз до 30-річчя незалежності. І нам вдається отримати ці 7 вагонів, які
і будуть з'єднають Україну з сходу до півдня, з півдня до заходу, захід до сходу і центру України. На одному з вагонів художники намалювали українського митця Олександра Ройтбурта. Він нещодавно помер. Картину на вагоні назвали «Ройтбурт та овочі». Олександр був одним з прикладом того свободного митця, який торкався дуже складних тем в творчості і дуже вільно відносився. Це дратувало овочів, як називаю овочі. «Гоголь-трейн» – це перший в Європі арт-потяг. До 30-річчя незалежності України заплановано 6 рейсів з Києва до різних міст, де проходитиме фестиваль. Квиток коштує від 300 гривень. У потязі є спальні та фестивальні вагони, в яких вже з початком подорожі починається культурна та освітня програми. Тут можна буде насолодитися музикою, подивитися кіно, послухати лекції. Наступного року планують пустити такий арт-потяг і на європейські фестивалі. Я розмовляв з експертами Deutsche Bahn. Вони кажуть, що це дуже перспективний проєкт. Я сподіваюся, що «Укрзалізниця» і Міністерство інфраструктури дерзнуть, і ми зробимо це безумно. Окрім презентації яскравих вагонів «Гоголь-трейну», художники вирішили організувати перформанс. Створювали унікальний дизайнерський одяг у реальному часі. Він додає кожен день по новому візерунку мені. Я її беру кожен вечір, то вона не збивається, подивіться. Я буду по фестивалі всіх ходити, от всі сорочці. Це буде круто. Такою можливістю вирішив скористатися і наш оператор. Аделіна Сисак, Максиміліан Ільченко, «Факти ICTV». «Факти» бажають вам гарного дня. Побачимося о 18:45.